льониш. Твоя жопа тоже. Сука, лестницы, палец нахуй с моих вещей. Твои? С моих, там тільки мої. Ну що, мені вещи лежать. Твои ответ. Давай. Нахуй. Куди ти лежи? Сука, съебал. Отак я люблю. Отак. Ой, ти, сука, ти поняття не в'їбав. Ти сам то нахуй остався, сука, до цього. А три? Ну, Карьова. Я поправлюся. Бачиш, як він влетів нахуй з полочиничі, сука. Туди. Сюди. Спасибо. Ах ти ж йобаний, сука, підарас. Я, значить, за нього наступаю. А воно, сука, таке неблагодарне. Прям як холод. О. Сука. Ну что с вечером происходит? А почему тут стены трясутся, всякая хуйня, блин. Кажи сам бохуй. Не ламай хоча б стіни. Тож не інтелігентно. Ви не пишете код. Боюся, що Ах, ти я просто терпиш. терплю. Ах ти терпиш. Ой-ой-ой. Ох, ебать, пуху наїбав. Вухо. Вухом. Ого. Все, завтра -1. Пиздо тобі. Чого це діду? Один без звуки завтра. Що? Отмазка для руки. Вы что, не слышите нихуя? Да, не Ой, слышу. вухом больно. Это один звуки. Больно. Чебать больно.